Перекриття ділянки вулиці Котляревського у Чернігові триватиме до 19 квітня. Таке рішення ухвалив у четвер виконавчий комітет міської ради. Чернігівводоканал ремонтуватиме там 62 метри каналізаційного колектору, на якому минулого тижня сталася аварія, а в дорожньому покритті утворився провал. Ми вживали заходів щодо вирішення її в найкоротший термін, але в ході проведення відповідних ремонтних робот з'ясувалося, що необхідно замінити певний відрізок каналізаційного колектору. Тому виконання таких робіт неможливе проводитись без перекриття дорожнього руху. Також виконавчий комітет затвердив список з 12 металевих гаражів і 11 кіосків по всьому Чернігову, які муніципальна варта незабаром демонтує. Загалом, таким чином, у нашому місті було прибрано вже 756 гаражів, ще майже 500 розміщені законно. Мені просто цікаво, от якщо у людей є 400 гаражів всіх на законних підставах. Ну, іде час, так? Вже, ну, стандарти, погляди там, ну, все міняється дуже швидко. От розумієте, ми якось зважаємо на взагалі світову практику, чи ми будемо з гаражами цими жити вічно. Слідом за Облтеплокомуненерго свою інвестиційну програму на 2021 рік презентувала і фірма «Технова», яка обслуговує Чернігівську ТЕЦ. Профінансують її з амортизаційних відрахувань, тому на тарифах її реалізація не позначиться. Дана інвестпрограма відносно небольшая, так як сума амортизаційних начислень по сетям небольшая, це 2,5 мільйона. Пункты этой инвестиционной программы – это замена насосного оборудования на ЦТП, замена теплообменников на ЦТП, что позволит уменьшить потери при подогреве горячей воды и улучшить качество этой горячей воды, и приобретение аварийного автомобиля, ну, такі машини, як на водоканалі. Також, за словами Олексія Щербини, у програмі міститься так званий перспективний план на наступні 5 років, у якому викладені найбільші потреби теплових мереж і самої ТЕЦ.